Михайло Баранівський – залізничник в минулому, переселенець з Чорнобильської зони. Окрім недостатності мозкового кровообігу, страждає на глаукому та катаракту очей. Медикаментозна підтримка здоров'я суттєво б'є пенсіонеру по кишені. Оце така капсулочка невеличка, так от, 2,5 міліграма о, на місяць. Одне інше око тільки на місяць. О. Але ціна, якщо 150 гривень, щоб ціна трималася, так от, це все остає, то ще можна самому купляти. А от комбіган, яким я перед цим значить, пользувався, так от, який коштував 500 гривень, так от, на місяць, це неможливо. Так званий безкоштовний рецепт на необхідні медпрепарати Михайло Дмитрович отримав, але не ліки. Коли я прийшов в аптеку, мені сказали, що ці ліки Києвом, Міністерством медицини не включені у список рецептів, по яких можна отримати ці два препарати. О. На сьогоднішній день я залишився без ліків, тому що заплатити 500 гривень за лікування очей у мене такої можливості немає. І таких, як пан Михайло, лише у Хмельницькому близько сотні. Адже засоби, необхідні для лікування захворювання очей, практично всі імпортні. А саме препарати закордонного виробництва, причому абсолютно всі, нині проходять перереєстрацію, пояснюють в управлінні охорони здоров'я Хмельницької міської ради. Через це значна кількість хворих просто залишилася без ліків. Найважче нині людям з пересадженими органами. В усіх країнах світу СЕЛСЕП проходить, вся Європа його приміняє, а нам треба реєструвати, перереєструвати, ще щось придумувати. Це імуносупресанти, це препарати, які угнітають імунну систему людини для того, щоб не було відторгнення пересадженого органа. Якщо їх не давати вчасно, то приведе до біди. Також не солодко діабетикам, з яких не всі можуть сприймати інсулін вітчизняного виробника, людям з туберкульозом, гематологічними та онкологічними захворюваннями, а також дітям з рідкісними хворобами. Якщо в дитячу лікарню гроші на рахунку є? Є. Ми можемо купити? Можемо. Ми можемо гроші навіть перекинути при необхідності, якісь ліки, як треба. Але ми не можемо купити, бо вони не включені до реєстру і за державні кошти ми їх закуповувати не можемо. А поки перереєстрація ліків просувається зі швидкістю равлика. І коли вона завершиться, невідомо нікому. Віктор Стахов працює у місцевій пожежній охороні від початку її існування – 6 років. За фахом він водій. Коли у команду вогнеборців знадобилися люди саме з такою професією, чоловік залюбки пішов крутити баранку пожежної машини. Але спочатку разом із трьома колегами пройшли інструктажі.